У Свилявській ТГ активно працюють над покращенням об'єктів дорожньої інфраструктури, серед яких поточні ремонти вулиць та демонтаж тротуарів, а також здійснюють комплекс заходів, спрямованих на благоустрій. Керівництво міськради налагодило взаємовигідну співпрацю зі Свилявським професійним будівельним ліцеєм. Лавиці та тротуарну огорожу, які експлуатуватимуться на вулицях міста, виготовляють учні закладу. Плідно співпрацюємо з Свилявським професійним будівельним ліцеєм. Замовили пробну партію вуличних лавок та огорожі, яка дасть можливість освіжити зовнішній вигляд центральних вулиць міста. У нас є замовлення на виготовлення лавок, і також маємо замовлення на виготовлення огорожі, де учні на виробничому навчанні зварники виконують дані роботи. Також по благоустрою прилеглої нашої території ми спільно з громадою виконуємо демонтаж та монтаж бруківки. Також виконуємо благоустрій прилеглої території, побілку дерев виконуємо. Ці всі роботи виконуються нашими учнями під час виробничого навчання. Зараз ви перебуваєте в майстерні, де ми проводимо виробниче навчання. Саме в цій майстерні учні здобувають свою спеціальність, здобувають навики у різних видах зварювання або різання. В майстерні ми виготовляємо продукцію для населення, виготовляємо для міста. Це виробниче навчання, поєднуємо корисне і потрібне, виготовляємо продукцію і виготовляють продукцію і здобувають свої навики, повишають свою кваліфікацію в майстерні. Варто додати, Свилявський професійний будівельний ліцей є одним з найстаріших на Закарпатті. Функціонує з 1946 року. Заклад готує кваліфікованих робітників різних спеціальностей. Наш навчальний заклад випускає електромонтажників з освітлення та освітлених мереж, автослюсарів, малярів, штукатурів, швачок, адміністраторів, портьє, обліковці з реєстрації бухгалтерських даних. Тобто у нас є плани, маємо на перепідготовку, підготовку. Важливою подією для закладу стало відкриття на його базі у 2019 році навчально-практичного центру. Далі ми взяли подали заявку на створення навчально-практичного центру з маляр-штукатури, який буде один в області. Також у нас у 19-му році на базі нашого навчального закладу був відкритий навчально-практичний центр з електричних технологій, де вже на ньому проходили навчання, перепідготовку, майстри виробничого навчання з різних навчальних закладів. Плануємо залучати і другі області також для навчання, перепідготовку і випуску кваліфікованих робітників. До слова, у Свилявському професійному будівельному ліцеї невдовзі планують ліцензувати нові професії. А поки сподіваємось, що на вулицях Сваляви завершать ремонт і облагородження територій спільними зусиллями керівництва ТГ, учнів вищезгаданого закладу та їх наставників.